Хмельницький міський будинок учителя за підтримки наукового навчального інституту менеджменту та психології, інститут менеджменту освіти. Сьогодні надзвичайний день, ми будемо вітати талановитого художника, керівника образотворчого мистецтва Центру військово-патріотичного та спортивного виховання молоді «Десантник» Святошинського району міста Києва Василя Івановича Семенюка. Ваші оплески. От рука майстра такого. Василь Іванович, коли виставляє роботи свої, роботи своїх вихованців, ми зразу кажемо, рука Василя Івановича. Видно його стиль роботи, почерк. Да. Він створив свою систему роботи. Ми бували часто на його відкритих заняттях. Дуже цікаво. Починаючи з натюрмортів, починаючи з пейзажів. Багато про вас дізналися, і от знаєте, дивлячись на ці шедеври, які ви створюєте, ну от душа радується. І наскільки приємно, що в нас в Україні є чоловіки, які можуть тримати не тільки зброю, а й пензлі. Виправно те, що де я подорожував, де я бачив ці уроки. Закарпаття, основне, звідки я родом сам.